Давайте поговоримо трошечки про останній скандал Сергія Жадана і антихристини Садомії. Вони зняли відеокліп, і зняли вони в церкві цей відеокліп. І от, я думаю, що переважно всі ви бачили його уже, там як мінімум 500 тисяч переглядів вже було, після цього я не перевіряла, але кліп принаймні отримує свою аудиторію. Так от, греко-католицька парафія Святого Андрія Отців Василіян у Львові обурилася кліпом гурту «Жадани собаки» і співачки Христини Соловій, частину якого знімали у приміщенні храму, і церква просить видалити кліпи з Ютуба, поважає в ньому пропаганду антихристиянських цінностей. У кліпі присутні кадри з поцілунками двох жінок. І ви знаєте, знову ж таки, антихристиянські цінності, мені здається, це забувати про фразу «возлюби ближнього як самого себе». Не той варіант, не про те, але дуже багато було цікавих дискусій, пов'язаних з цим відеокліпом. І я декілька з цих дискусій хочу зацитувати. Зокрема, Майя Тульчинська написала такий пост. 2012 рік, Москва. Кілька дівок співають у храмі пісні в стилі панк. Церква обурена, скандал, арешт, суспільне засудження. Попробували байонети зробити в мечеті. Врешті-решт суд, 2 роки буцегарні. 2023 рік, Львів, красива дівка в червоній платі, співає в храмі, мужчина з суворим лицем, тра-та-та, церква обурена, скандал, суспільство регоче, робить меми, за тиждень всі забудуть, арешт суду буцегарні на 2 роки, уявити собі складніше, ніж висадку марсіян на площі Ринок. До речі, я чекаю на марсіян, тому що у нас уже всього стільки було, що реально я чекаю на росіян. Якщо іноземці вас питають, чим принципово Україна відрізняється від Росії, то от хоч цей кейс їм розкажіть. І ви знаєте, ну насправді це досить така сумнівна насправді історія. Там дуже багато чого можна розбирати в прив'язці до цього кейсу, але мені здається, що сама аналогія була досить смішною. І мені здається, що все-таки наше суспільство просувається все далі і далі у дозволі на свободу для інших. Водночас дуже хочеться процитувати пост Усті Стефанчук, яка написала, на її думку, непопулярну тезу, але мені вона відгукнулася найбільше. І я рекомендую, насправді, якщо у вас уже немає виходу, і ви підсіли на соцмережі там, чи на телеграми, підписуватися на ті ресурси, які приносять вам задоволення і які насправді дають вам поживу для розуму і можливість щось змінити в собі, спираючись на думку людини, яку ви поважаєте. Зокрема, пости Усті Стефанчук мені завжди були цікавими. І от вона пише, ця історія вкотре підняла хвилю висміювання консервативних релігійних галичан. В моїй бульбашці просто свято, кінь з яком ви релігійних галичан називається. Хтось більш дипломатично, хтось історично, а я несподівано для себе відкрила, що мене взагалі не релігійну людину це ображає. Бачить Бог, так би мовити, я взагалі не прихильниця церкви, особливо греко-католицької, особливо в контексті кількох гучних скандалів останнього часу, але я ставлюся з повагою до почуттів і віри інших людей. Бодай дуже сильно стараюся це робити. Так, багато гіперболізованого, некритичного, містечково-забобонного є в головах наших вірян і в самій церкві. Але чи це привід насміхатися з їх почуттів, висміювати їхнє розуміння релігійності і ставлення до своїх святинь? Мені здається, що це знову про прийняття інакшості. За іронією, саме той наратив, який відстоюють мої ліберальні освічені людиноорієнтовані знайомі, які в той же час з реготом тицяють пальцем в темних галичан, поносять їхню віру, якою б вона не була. Якесь таке думається. І ви знаєте, дійсно, насправді мені здається, що в той момент, коли ти виборюєш право на інакшість, ти все-таки повинен розглядати те, що для багатьох людей це дійсно глибокі переконання, які і твоя реакція з тицянням в них пальця може дійсно цих людей ранити. І ми повинні це тримати в голові. Мені дуже відгукнувся пост Усті Стефанчук, тож я його зачитала, є над чим подумати, є стосовно чого зробити висновки, хоча мені здається, що дуже багато оцих от яскравих реакцій на реакцію церкви полягає у тому, що для багатьох церква
стала символом лицемірності. Знаєте, багато бачила постів на тему розбещувати маленьких хлопчиків для церковників нормально, а коли дві дівчини цілуються, це страшний гріх. І я розумію, звідки з'являються такі цитати, тому що ми дійсно спостерігаємо за великими яскравими проявами лицемірства. Тим не менш, я не знаю, дуже сильно знущатися за людьми, релігійність з людей, релігійність яких відрізняється від нашої, від вашої, це все-таки теж, мені здається, не місце для самоствердження, тож є над чим подумати. А я хочу порекомендувати почитати, якщо ви вже хочете голос церкви почути, то почитайте отця Назарія Заторського, священника греко-католицької церкви, який якраз і розписав стосовно того, що двоє дівчат, які там цілуються, робляться не в церкві, навіть не на її тлі, тому вимога перебрати кліп, бо там в одному з кадрів фігурує поцілунок одностатевої пари, а в іншому кадрі є кадри з церкви, це з тієї ж серії, що вимагати вигнати зі Львова всіх представників ЛГБТ, бо у Львові є храми, які всі оті лесбо-геї оскверняють присутністю в одному просторі. Далі що буде? Вимога вигнати всіх ЛГБТ з України, з планети Земля і так далі. Ну і отець Назарій пише 5 пунктів, які йому видаються важливими в прив'язці до того скандалу, що розгорнувся навколо відеокліпу Жадана і антихристини Содомії. А я, в свою чергу, хочу сказати, що коли вам не вистачає контенту, то ви можете, наприклад, зайти на канал Андрія Павленка і подивитися серію дискусій Андрія з отцем Назарієм, в яких вони торкалися дуже багатьох тем, зокрема, хрестових походів. Ця тема дуже актуальна. Мені здається, що Ізраїль нам зараз це все показує. На своєму прикладі також вони розбирали тему сповіді, розпусти, посту і куди ж без екзорцизму. І якщо ви думаєте, що якщо ви не релігійна людина, то вам не буде цікаво це послухати, то я можу вас переконати, що ні, це буде цікаво. Для особливо атеїстів. Скажи. Ні, просто є люди атеїсти, да, і для них екзорцизм це, взагалі люта діч, але я просто розпитую тебе про екзорцизм в контексті російсько-української війни, виходячи з того, що росіяни одержимі демоном, а ми, українці, проводимо їм екзорцизм. А як же ми, як сатаністи? Що ти розбавляєш російську пропаганду улюбленої теми? Демон. От демон починає вилазити. Демон уже давно почав вилазити і ротам Скабєєвої казати, що то все не екзорцист, а сатана. Непряма одержимість. Непряма одержимість. Це найгірше. Якщо ви хочете більше дізнатися, що таке пряма одержимість, що таке непряма одержимість і про екзорцизм, то можете піти подивитися етер про екзорцизм. І питання в тому, що Андрій намагався всі етери робити наближеними до практик нерелігійних глядачів, для того, щоб ми дізналися більше. А отець Назарій, навпаки, наповнював це знаннями про те, про що ми могли і не знати. І досить цікаві у них виходили дискусії. Ви знаєте, якщо ми вже згадали про екзорцизм, то я навіть один раз увірвалася в ефір. І це було якраз на цьому етері про екзорцизм. Секундочку, що ти хочеш? Запитай про Арістовича. Він на відео свідчив, що він проводив екзорцизм. Що він проводив екзорцизм. Я чув цю мульку, знову ж таки, проводити екзорцизм, Він і льотчик, в нього 33 бойових виходи. І екзорцист. За 33 бойових виходи, очевидно, були з цим. За штурвалом Міга-2-3 за фіранку в офісі президента. У кожної нації має бути свій Арістовець. Свій Жириновський, так. Ну і у нас зараз виходить на передову Мар'яна Безугла. Будемо слідкувати за нею. А якщо говорити про Арістовича, раз уже згадали, то Арістович висловився стосовно Жадана. Не можу не зацитувати це його комент, тому що дуже цікаве відео буде після цього. Отже, чим хороши українські комсомольці в своїх п'ятилетках отміни, вони вже не можуть ні жрати. Ще вчора Жадан був ім всім.
Поет, прозаик, сценарист, гитарист, оракул, волонтер, культурный мессия. А сегодня они соревнуются в том, кто смачнее в него плюнет. Вот так, обежав по кругу, они и дожжут самих себя. Аве. По-перше, я реально не бачила жодної людини у своїй бульбашці, яка якимось чином накидала на Жодана. Але це не означає, що Арістович взагалі говорить достовірні речі. Він може говорити все, що завгодно, тому що він змальовує якихось українських патріотів-комсомольців, хоча насправді комсомол – це привнесене великої руської культури. І насправді це більше відображає його, з його клубом Романенка, Дацюка і тощо-тощо. І ви знаєте, що продовжує робити Ольоша? Ольоша продовжує створювати якусь бульбашку інтелігентних русських і якусь бульбашку ужасних, диких, кенселящих друг друга. Другу українцям для того, щоб у громадян України, які дивляться Ольошу, була більша зрощеність з рускоязичними нормальними і відразу до українських каких-то кончених. Але питання в тому, що якщо вже говорити про Жадана і про того, хто накидає на Жадана, то, ну, власне, далеко ходити не треба. Проблема ж этой всего дискурса не в том, что он на украинском языке. Да я первый за то, чтобы он был на украинском языке. Проблема в том, в содержании. Содержания нет же никакого. И в борьбе, они же не хотят об этом говорить, что проигрывает содержание, а не то, на каком языке это сказано. В общем, вся проблема, что дикие российские идеи побеждают их комплекс идей по одной простой причине, что у россиян хоть дикие, но есть идеи, а у этих же идей вообще никаких нет. Они же вообще не осмысливают мир так, как он есть. До чего достигает там суть укркультура, до какого уровня она достигает? Ну, как городской романс, да, какой-то там, да, там еще, ну, какие-то там еще вот такие, типа Жадана, типа там еще какие-то вещи. О чем они? Ну, шо, там, какой там комплекс идей такой, чтобы вот даже с сумасшедшим Дугиным это все сравнилось. Хоть как-то. Дугин нам загоняет про борьбу цивилизации суши и моря. Переслегин там рассказывает про, значит, этот самый, ментальные революции и прочее, прочее. А эти нам, прошу говоря, в этом же проблема. Излагайте на украинском языке, излагайте комплекс идей, который привлечет весь мир. Так що от ці от комсомольці, які канцелят Жадана, це Арістович, який говорить, що, ну, взагалі Україна і українське, воно проігрує рускоязичним, тому що там навіть безумний Дугін розвиває геніальні ідеї про суші і море, і там, і, в общем, короче, про вот это польоти в космос, там, я не знаю, Третій Рим, Хуєрім, і так далі. А Жадан, а що? Ну, максимум какой-то там городской романс. Так хто, я не зрозуміла, хто свергає Жадана, хто тут комсомолець, який пожирає все вокруг себе? Ну, по-моєму, Арістович знову написав про себе, але наклав це на українських комсомольців. І дійсно він і є, якщо він уже все зачисляє до українців, якимось чином він все намагається цей костюмчик вдягти. У нього зараз дуже багато срачів, на цих срачах я не буду зупинятися, але там з Даніловим ідуть розборки. Є над чим подумати.